Німецька поліція переведена на посилений режим служби. Вже добу в країні розшукують грабіжників, яким вдалося викрасти з Берлінського музею унікальну 100-кілограмову золоту монету, одну з найбільших у світі. Вона зафіксована навіть у книзі рекордів Гіннеса за надзвичайно чистий склад. Її номінальна вартість – $1 мільйон, але справжня ціна, кажуть знавці, може перевищувати 4 мільйони. Тривають пошуки грабіжників, які винесли із ось цього музею Боде гігантську золоту монету вагою у 100 кілограмів, діаметром у півметра, 53 сантиметри, із чистого золота. Очевидно, що грабіжників було декілька і діяли вони уночі. До приміщення музею, а потім до монетного залу грабіжники потрапили через залізничний міст. Ось ви бачите, як близько він проходить до вікон музею. Уночі потяги та електрички не ходять, тож грабіжники просто поставили на рельси драбину і залізли у вікно. Винесли монету, ну а драбину так і лишили лежати. За логікою, мала спрацювати сигналізація. Можливо, її відключили. Поліція нічого не повідомляє про охоронну систему, однак ретельно перевіряє персонал. Збагатилися крадії на 4 мільйони доларів. Саме така вартість експонату. Особливістю цієї монети є її надзвичайно чистий склад. Сорт золота, який вважають винятковим. Окрім того, її вирізняють величезна вага та розмір. Діаметр становить 53 сантиметри. Всього таких монет у світі 6, одна з них належить королеві Єлизаветі II. Побоюються, що вкрадену її швидко переплавлять на золото. Ну а сьогодні музей Боде знову відкриє двері для відвідувачів. Наталя Фібріх та Олег Пономаренко із Берліна. Спецкор 2+2.